Мої вітання усім, хто продовжує стежити за парламентським ефіром. Це проект «Політика.UA» і далі актуальну політичну ситуацію проаналізуємо із політологом Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігорю, раді вас вітати. Вітаю. Отже, Верховна Рада України повернулася до свого звичного графіка роботи. Щоправда, голова парламенту Дмитро Разумков регулярно підкреслює те, що парламент і до цього працював у повноцінному режимі. Єдина відмінність – це кількість та регулярність саме пленарних засідань. Пане Ігорю, і тим не менш, чого ви очікуєте від повернення Верховної Ради до звичного режиму роботи? І які шанси, що парламент вкотре стане центром створення політичних новин, політичних подій, політичних заяв? Ні, ну він безумовно буде таким центром. Він був, є і їм залишиться, оскільки величезна кількість питань, які зараз є актуальними для України, вони безпосередньо будуть вирішуватися в Верховній Раді. Ми прекрасно розуміємо, що і всі ті кроки, які робить уряд щодо виходу з карантину і після карантинного життя взагалі країни, вони в будь-якому випадку повинні будуть обговорюватися в Верховній Раді. Верховна Рада за ті чи інші рішення буде голосувати. Тому значення парламенту, ну, воно залишиться дуже високим. І дуже добре, до речі, що Верховна Рада, ну, тепер переходить вже в такий, знаєте, спокійний робочий режим без цих позачергових там засідань. Хоча тут треба дійсно віддати належне депутатам, вони намагалися максимально працювати, збиралися, попри те, що в нас були достатньо серйозні карантинні обмеження. Але з іншого боку, ну, по-іншому і не могло бути. Да? Оскільки в нас парламент – це президентська республіка, вони повинні були це робити і повинні були голосувати за ті рішення, які є важливими для країни. Чи очікуєте ви повернення так званого турборежиму і чи є у цьому потреба? Ні, ну турборежиму з великого зараз не буде, тому що з одного боку немає потреби, оскільки дуже актуальні такі питання, які треба було швидко прийняти, ну вони за великим рахунком вже прийняті. І другий важливий момент, знаєте, мені здається, що цей турборежим показав свою недосконалість і багато рішень, які в турборежимі приймалися, ну вони неоднозначно потім були сприйняті як громадянами України, так і відповідно, ну, наприклад, там представниками бізнесу. Да? Багато з цих рішень треба було переглядати, переголосовувати, тому зараз парламент, ну, я сподіваюся, буде більше уваги приділяти, знаєте, такому робочому пропрацюванню цих питань, які вже безпосередньо будуть виноситися в сесійну залу і там голосуватися. Тому що, ще раз підкреслюю, іноді цей поспіх, він робить, ну, більш гірше, ніж, скажімо, краще. Тим паче ми побачили, що, знаєте, у представників різних фракцій залишаються інструменти, за допомогою яких вони можуть гальмувати цей турборежим і все ж таки змушувати приходити і працювати, ну, в такому більш спокійному режимі, обговорювати це на комітетах, обговорювати в сесійній залі. Я думаю, що наразі ця тенденція збережеться надалі. Пане Ігорю, а от сам порядок денний загальний, чи план законотворчої роботи, він потребуватиме кардинальних змін у зв'язку з цією двомісячною перервою, ну і певно, що новими реаліями, як економічними, так і соціально-політичними? Ну, безумовно, там будуть певні зміни, вони будуть ситуативно прив'язані, скажімо, до тих рішень, які буде приймати там Кабінет міністрів, які треба буде погоджувати з Верховною Радою. Це важливий момент, я думаю, що в найближчі місяці ми не уникнемо нового перегляду державного бюджету. Ну, він просто необхідний, про це за великим рахунком говорили як частина представників Кабінету міністрів, так і частина депутатського корпусу. Це перший момент. І другий момент, безумовно, що, ну, розумієте, тут треба, ну, підходити під стратегічні питання, з одного боку, вони є. Ну, от, скажімо, там Офіс Президента каже, що треба повернутися до закону про народовладдя і почати його врешті-решт розглядати. Є питання, які там пов'язані з кредитами, які ми будемо отримувати, наприклад, від Міжнародного валютного фонду, тобто голосування там за відкриття ринку землі або цей банківський закон, цього недостатньо. Я думаю, що будуть виникати ще якісь моменти. Відповідно, стратегічні рішення вони прийматися будуть. Але значною мірою більше це буде все ж таки прив'язано до поточної ситуації і будуть реагувати на ті виклики, які будуть поставати перед Україною, тому що, на превеликий жаль, ну, наша суб'єктність, вона тут залишає бажати кращого. Ми значною мірою є об'єктом і будемо змушені в тому числі реагувати, як з карантину будуть виходити країни, які нас оточують, і під них, ну, певною мірою підлаштовуватися. Тому от саме на це буде робитися ставка, але якісь глобальні питання, да, про які говорили там вже не перший місяць, ну, так чи інакше до них також руки дійдуть, тому що без цього також не можна. Вони є, на них є запити, на них треба давати відповідь. Ну, принаймні, ми вже бачимо, що деякі
деякі законодавчі ініціативи почали особливо жваво обговорюватися. І от якщо взяти погоджувальну раду цього тижня, то так особливо критично опозицією були сприйняті дві з них. А саме, це законопроект про кримінальну відповідальність для військовослужбовців. І друга законодавча ініціатива – це про подвійне громадянство. Перша була поки що відтермінована, тому про неї, можливо, наразі і не варто згадувати. А от щодо подвійного громадянства, ініціатива президента, що ви у цьому бачите? Ну, знаєте, тут треба з мінімум з двох ракурсів розглядати. З одного боку, я неодноразово вже говорив, що особисто я не є проти подвійного громадянства, скажімо, тим людям, які приїхали в Україну і вступили добровольцями до лав Збройних сил, захищали країну нашу. Да? Якщо вони хочуть залишитися тут, працювати там і далі, жити і пов'язувати своє життя з Україною, то повинна бути якась процедура, які їм дозволять, ну, їм дозволить отримати і український паспорт, ну, якось вирішити питання з тим паспортом, який в них є, там, і іншої країни. Але, знаєте, тут проблема в тому, що є дуже багато деталей, які станом на сьогодні ще не прораховані. Що робити з російськими паспортами? Да? Що робити з людьми, у яких буде 3-4 паспорти. Навіть ж колись один відомий олігарх казав, що на мене не розповсюджується дія там законодавства України, бо в мене не 2, а 3 паспорти. Ну, жарт жартом, да, але в кожному жарті, ну, є ж доля, скажімо, і не жарту, да, якщо так говорити. Тому цей дійсно закон дуже є таким контроверсійним, і, до речі, значна частина навіть представників монобільшості, вони не готові за нього зараз голосувати. Вони говорять, що його треба розглянути, і отут якраз турборежим не потрібен. Треба сісти, чітко все прописати, кому ми даємо, за якими умовами, що буде з призовом до армії, що буде там з пенсіями, да, що буде з податками, тобто, ну, в який, ну, в яку казну ця людина, яка буде мати там 2 паспорти, тобто супутніх буде... таких питань дуже багато, так дуже, виникає? Дуже багато, да. Розумієте, можна прийняти якийсь там рамковий законопроект, але я боюся, що потім почнуть з'являтися якісь такі вузькі місця, які ну, будуть використовувати на свою користь, м'яко кажучи, нечесні на руку люди. От в цьому проблема. Ми повинні це закрити на етапі ще підготовчому, тому ну, про нього говорити треба, і я думаю, що офіс президента від цієї ініціативи не буде відмовлятися, але про нього треба говорити ну, в такій широкій дискусії. Тобто тут якраз турборежим, ще раз підкреслюю, він є недоречним. Треба обговорити на рівні комітетів, сесійної зали, влаштувати ж дуже широке громадське обговорення, бо в нас є багато профільних громадських організацій, профільних експертів, які цими питаннями займалися, подивитися на закордонний досвід, ну і потім вже виходити на якесь консолідоване рішення. Пане Ігорю, приховані змісти у таких ініціативах слід шукати на кшталт того, про що говорять деякі політики, що нібито таким чином іноземці зможуть скупити українську землю, отримавши український паспорт? Ну, розумієте, якщо вже такі думки виникають, це свідчить про недосконалість того законопроекту, який був поданий, да? Тому що вони дійсно можуть бути. З одного боку, купівля землі, дійсно, ну, людина з 2 паспортами, в нас якби там заборонено, але ж в законі немає станом на сьогодні положення про те, що людина з 2 паспортами землю не може купувати. Якщо таке записати, ну, це буде одна історія. І другий прихований все ж таки, знаєте, такий камінь, я думаю, він більше пов'язаний з тимчасово окупованими територіями, оскільки Росія там повидавала дуже багато паспортів. І ну російських, да, і відповідно, як тепер себе будуть позиціонувати ці люди. Ну от ті, хто подавали цей законопроект, говорять, що там буде окремо прописано там про країну-агресора і так далі. Але ну знов таки, чи буде цього достатньо, наприклад, для міжнародних судів? Ну питання поки що відкрите, да, і це треба врахувати зараз, бо потім ми можемо мати дуже великі проблеми. Я ще раз кажу, що законослухняні люди скористаються їм з точки зору закону, да? А ті, хто буде намагатися маніпулювати, скористаються цими вузькими місцями для того, щоб здобути собі якісь неконкурентні переваги, які, ну, по суті, будуть потім порушувати інші положення діючого українського законодавства. Ну, дійсно, вже і так зрозуміло, що тут якість має все ж таки домінувати над швидкістю, тому тут треба все зважати. Пане Ігорю, щодо інших ініціатив, згідно із заяв на фінальній стадії підготовки законопроект про гральний бізнес. Ми пам'ятаємо, перші спроби його ухвалення, вони були невдалими. Цього разу чи зміниться ситуація? Ну, ситуація потроху буде мінятися, тому що, наскільки мені відомо, була проведена дуже серйозна така роз'яснювальна, якщо можна її назвати, робота серед представників депутатського корпусу. І ну, лобісти цього законопроекту, ну, лобісти я зараз на негативному контексті вживаю. Ну, тобто ті люди, які вважають, що він повинен бути прийнятий, вони ну, серйозно попрацювали з значною частиною депутатів. Але знов-таки, знаєте, як з законом про подвійне громадянство, дуже багато вузьких місць там залишається. І відповіді на питання, як будуть регулюватися ті чи інші положення
цього грального бізнесу в Україні, ну вони станом на сьогодні все одно є відкритими. Я бачив широку таку інформаційну кампанію, яка була спрямована як на підтримку, так і на критику, скажімо, цього законопроекту. Безумовно, що якщо в нас є галузь, яка не врегульована, її треба врегулювати. Ну це завжди краще, ніж коли вона там діє в тіні. Але знов таки це те питання, з яким, мабуть, не треба поспішати. Треба дуже детально виписати, отримати реакцію і аналіз з боку всіх там компетентних органів, в тому числі, до речі, починаючи навіть від Міністерства охорони здоров'я, тому що ігроманія – це хвороба, да, і вони також повинні сказати, ну, свою думку з цього приводу, чи те регулювання, яке пропонується, воно буде сприяти поширенню ігроманії, чи не буде сприяти, да, як ми будемо захищати тих людей, які за великим рахунком себе не контролюють, да, тому що, ну, вони не можуть зупинитися і продовжують грати. От якщо відповіді будуть дані на це питання, я думаю, тоді, ну, не буде проблеми зібрати необхідну кількість голосів. Якщо цього не буде, ну, то ми будемо мати таку ситуацію, як зараз, тому що, наскільки мені відомо, навіть значна частина представників «Слуги народу», вони поки що не готові за нього голосувати, але вони уточнюють в тій редакції, яка є станом на сьогодні. Тобто, якщо якісь їхні корективи і зауваження будуть враховані, ну, тоді вони готові будуть натиснути зелені кнопки «За». Пане Ігорю, яка ваша оцінка ситуації і питаннями, пов'язаними із місцевим самоврядуванням, починаючи від змін до Виборчого кодексу і завершуючи змінами до Конституції України? Ну, дивіться, зараз дуже складна насправді ситуація склалася, тому що в нас, по суті, загальмований подальший етап децентралізації, і Верховна Рада в будь-якому випадку повинна до цього повернутися. Тому що говорити про нормальні місцеві вибори, які, ну, з високою ймовірністю відбудуться, да, тобто зараз ймовірність більше, що вони будуть, ніж не буде, без завершення цієї реформи просто неможливо. Але, на превеликий жаль, ми зараз бачимо не дуже гарну таку картинку, коли, по суті, центральна влада, ну, вона воює з місцевим самоврядуванням. Ми бачимо оці постійні наїзди там на мерів великих міст. Мери, в свою чергу, не мовчать. Вони говорять про те, що в нас забрали те, що ми мали раніше. Будь ласка, поверніть. І, відповідно, якщо це не буде зроблено, ми будемо мати дуже велику проблему. Якщо з виборчим законодавством там більш-менш поставили крапку, ну, по суті, відмовилися від тих, ну, дуже негарних ідей, які були у керівництва «Слуги народу», причому відмовився від них президент. Знаєте, це парадоксальна дещо ситуація, коли глава держави, по суті, повинен був спростовувати ті заяви, які робило керівництво його партії. Да, це говорить про що? Про те, що президент, можливо, не дуже в темі, а керівництво намагається його розсорити там з якимись там мерами, замість того, щоб налагодити ефективну співпрацю, яка потрібна для країни. Тому от якраз, мені здається, питання, які пов'язані з місцевим самоврядуванням, вони будуть знаходитися в фокусі уваги Верховної Ради. Так чи інакше, про них треба говорити і завершувати з одного боку реформу децентралізації. Причому вже ж мова йде не про об'єднання там необ'єднані територіальні громади. Мова йде вже і про субрегіональний вимір, скажімо, да, що ми будемо робити на рівні районів і на рівні областей. Тут треба ставити крапку, і цю крапку треба ставити до середини літа. Часу насправді дуже мало. Тому я не виключаю, що якраз Верховна Рада на цих питаннях зосередиться, але що тут важливо? Щоб це не було рішення Верховної Ради. Це рішення повинно бути узгоджене і, знов-таки, проговорено з тими, кого люди обрали на місцях. Тому що в нас є два рівні, да, центральне управління і рівень місцевого самоврядування. І от вони повинні в координації дійти якоїсь згоди і врешті-решт закінчити реформу децентралізації. Тому що без її завершення вибори, які відбудуться, ну, в кінці року, да, ну, вони певною мірою навіть будуть абсурдними. Чому? Тому що можна буде завершити тоді реформу через кілька місяців після виборів, і треба буде призначати нові, бо будуть зовсім нові повноваження і зовсім, скажімо, інші вимоги. Тому треба зараз на цьому зосередитися, це зробити, і це, врешті-решт, в інтересах України. Тому що ефективна і завершена реформа децентралізації – це буде наш додатковий козир, в тому числі і під час Мінських домовленостей. Тому що ми зможемо говорити, що дивіться, ми внесли всі зміни, в нас все враховано, і той рівень децентралізації, про який говорять тимчасово окуповані території, ну, Росія, про які там дуже любить говорити, да, він вже є. Тому нам нічого додатково в Конституцію вносити не потрібно. Пане Ігорі, скажіть, а як ви сприймаєте тези про ймовірність проведення виборів, в тому числі на окупованих територіях? Хоч найменшу ймовірність отаких спроб ви допускаєте? Ні, ну, спроби про це говорити, можливо, навіть спроби десь там організувати щось, ну, вони будуть, да? Але я дуже скептично до цього ставлюся з однієї простої причини. Оскільки той перелік вимог до цих виборів, який офіційно озвучив Офіс Президента,
він просто не буде виконуватися Росією. Там же все чітко прозвучало, і президент, і пан Єрмак, вони неодноразово говорили, що ми хочемо провести ці вибори, але лише тоді, коли Україна буде мати контроль над кордоном з Російською Федерацією, коли будуть роззброєні ці незаконні там формування, тоді ми можемо говорити про вибори. Ну, чи піде на це Росія, мені здається, це питання риторичне. Да? Їм це, в принципі, не потрібно, але ну, заяви такі будуть, заяви ці потрібні. Чому? Тому що ми повинні після цих заяв відразу звертатися до наших західних партнерів і казати, дивіться, ми готові, ми пропонуємо, да, ми можемо це провести, але Росія не виконує те, що вона, скажімо, там повинна виконувати. Тому тут м'яч на полі не України. Ми, в принципі, можемо це зробити, але за виконання отих попередніх умов, про які йшла мова. Можливо, я не виключаю, що трошки зміниться ситуація, трошки зміниться риторика і будуть говорити про якийсь там пілотний проект, можливо, на якихось окремо взятих територіях там. Одне місто там чи два міста, але знов таки тут потрібна ну дуже погане можливо слово, але ну добра воля Російської Федерації. Чи здатна вона на це? Ну тут є дуже великі сумніви. Пане Ігорю, ну і стосовно ролі уряду у формуванні порядку денного, ми знаємо, що в українських реаліях зазвичай ця доля законопроєктів, які йдуть від уряду, вона є надзвичайно великою. От наскільки вже співпраця оця налагодилася між Кабінетом міністрів, новим його складом та парламентом, от зокрема і на фоні оцієї критики щодо урядової програми дій? Ну, розумієте, якщо ми дивимося на цю програму дій, то ми бачимо, що співпраця дуже погана. І ті питання, які задають депутати, як на комітетах, тому що там 12 комітетів, вони цю програму відкинули, ну, вони її завалили, по суті. Вони сказали, що з цим вони працювати не будуть, тому що там немає з чим працювати. І, до речі, ті питання, які задавали прем'єр-міністру, окремим там міністрам, да, під час ну, години запитань до уряду, які будуть задавати от, там, цю п'ятницю, да, вони є дуже показовими і симптоматичними. Тобто ми бачимо, що комунікація не дуже, і те, що пропонує уряд, воно значною мірою не сприймається не те, що там всією Верховною Радою, вона в першу чергу не сприймається монобільшістю. Це дуже такий тривожний сигнал для Кабінету міністрів. Я не виключаю, що тут є елемент певної технологічний. Можливо, значна частина депутатів не хочуть давати цей річний імунітет. Так? Тобто вони вважають, що ми цю програму не затвердимо. До речі, вона повинна бути передана на цьому тижні, її треба розглядати. Якщо вона не буде розглянута, то, по суті, уряд залишиться без цього імунітету. Але з якою метою? Що потім в будь-який момент можна було уряд відправити у відставку. Тут ще і з'являються ініціативи, які дають можливість депутатам відкликати тих чи інших міністрів. Так, ну я розумію, що з одного боку тут Верховна Рада хоче нагадати, що ми все ж таки знаходимося в парламентсько-президентській республіці, да, і можливо в окремих моментах цей механізм є непоганим, да, щоб все ж таки ну міністри пам'ятали, що на них можуть вплинути і за допомогою там парламентського контролю, да, якогось. Ну, з іншого боку, це може бути інструментом зловживання, то треба знов-таки дуже детально дивитися на цю процедуру, яким чином вона буде виписана, да? Тому що ну, міняти все ж таки міністрів як рукавички, це також не дуже правильно. Да? Іноді їм треба дати там попрацювати. Але якщо в нас не буде річної цієї затвердженої програми, уряд буде постійно працювати як на мінному полі. Він буде прекрасно розуміти, що будь-які рішення, які він буде приймати, вони можуть бути розкритиковані і може бути винесене це питання на розгляд, скажімо, парламенту, там знімати чи не знімати. З іншого боку, я не виключаю, що це певною мірою може бути і ініціативою Офісу Президента, що ми залишаємо уряд в такому складі, щоб вони, знаєте, були більш мотивовані на ефективну, скажімо, таку роботу. Ну, бо ну, з точки зору чисто технологічної, поки що Офіс Президента і Президент Зеленський, вони, звичайно, не зацікавлені знімати уряд Шмигаля. Чому? Тому що ну, третій уряд за рік, мені здається, це, м'яко кажучи, буде перебір. Да? У нас вже є другий, по суті, якщо ще буде третій, ну, це буде свідчити там про величезну просто кадрову кризу. Але от такий механізм стимулювання, ну, він може бути присутній. Хоча я більш вважаю, що правильніше було програму розглянути і або затвердити, або ну відкрито вже не затвердити, тому що ну ненормально також, коли уряд в такому підвішеному стані працює. Він в нього руки зв'язані, вони змушені тоді будуть підлаштовуватися не стільки під там національні інтереси і ті проблеми, які є важливими для країни, скільки ну вибачте, час від часу під хотівки тих чи інших парламентських фракцій, ну щоб вони не ініціювали там процедуру їхньої відставки. Скажіть, а як довго залишатимуться вакантні три місця в Кабінеті міністрів? Чи не є критичним відсутність міністрів енергетики, культури та освіти?
Ну, розумієте, вони є критичними. Причому я, ну, освіта зрозуміла. У нас зараз складна ситуація з цим дистанційним форматом навчання, да, і ми входимо в новий рік. Невідомо, яка ситуація з карантином буде надалі, тому там потрібен профільний міністр. Ну, хтось каже, що міністр культури це не така важлива посада, але давайте не будемо забувати, що в нинішніх умовах у нас міністр культури по суті відповідає за інформаційну політику. Тому це дуже важлива річ. Да? Вони будуть ініціювати, попередній міністр ініціював ті чи інші законопроекти, які стосуються регулювання інформаційного простору. Ну, а по міністру енергетики тут, ну, в мене немає, чесно кажучи, слів, тому що це надзвичайно актуальна галузь зараз. І людина, яка там знаходиться як тимчасово виконуюча обов'язки, да, ми ж розуміємо прекрасно, що людина ні за що не несе, по суті, відповідальності. Тому люди тут потрібні. Я не виключаю, що спроби призначити міністрів будуть, але чи прийме це Верховна Рада, це залежить від прізвищ. Ми ж розуміємо, що та людина, яка зараз очолює Міністерство енергетики, її чому не призначили? Тому що просто не було голосів. Тобто тут багато що від комунікації залежить. Якщо уряд доведе, що саме ці люди повинні зайняти ці посади, ну тоді Верховна Рада проголосує. І багато що, звичайно, залежить від Офісу Президента. Якщо буде там добра воля, і Президент в черговий раз приїде в Верховну Раду і скаже, що шановні, давайте проголосуємо, підтримуємо, я думаю, що тоді коаліція трошки по-іншому буде реагувати. Ну, наразі, в найближчий час, я думаю, що міністрів ми не побачимо, але переговори, і говорячи простою мовою, якісь торги, ну, вони постійно відбуваються, кандидатури там з'являються, я думаю, що це буде і надалі продовжувати. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за такий вичерпний аналіз поточної ситуації парламентської роботи. Дякую вам на зв'язку, ну і до наступної зустрічі. Ігор Рейтерович, політолог, був гостем парламентського ефіру. Я дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі в ефірі. Побачимось.